Де люди мають зустрічати? Тут вона будуть, ні? Та я не знаю, чому то не на тут відео. Такі фотографи. Високопреосвященніший є архієпископ. Всюди і завжди є Божа воля. Божа воля є причиною нашого сьогоднішнього торжества, нашої спільної радості. Ми раді вітати свого архієпископа в нашій Мертвинській церкві. Духовний наш батько, ми раді, що разом із вами зможемо прийняти від Господа Ісуса ласку, що через людини з іменами, через Святою Євхаристію і ваше Євхаристське благословення. Від щирого серця хочемо вас привітати цим короваєм, хлібом, що дає силу та життя. Це є вияв нашої любові та поваги до вас. Просимо вас увійти у храм Божий та радіти з нами нашим 60-літнім ювілеєм нашої парафії. Вітаємо вас, Владико! Вам дякую. Спасибо. Слава Ісусу Христу! Преосвященніший наш Владико, духовний наш Батько, Божа любов і Боже милосердя дозволив нам Господь Бог сьогодні дочекати цього святкового дня. Дня не тільки в нашій парафії, а й в нашій архієпархії. Ми щиро сердечно раді вітати вас, дорогі Владико, нас у нашій церкві. Хочемо і просимо сьогодні Господа Бога благословенства, щоб ви своїми архієрейськими руками, разом з нами, а ієреями і нашими парафіянами, принесли ми сьогодні разом безкровну жертву Господа нашого Ісуса Христа для Його слави і для спасення наших душ. Тож раді вас вітати, Владико, прийміть цей хрест як повну владу над цією церквою, як наш архієрей. Thank you.
Oh.